на второй гитаре Олег Беров, на барабанах Олег Сейдаюм и на вокале Света Лагутина. Спасибо огромное! Счастья на цунами! Зустрічі в Грузії, щоб усім вам було по життю вільно, спокійно, щасливо та мирне небо над головою! До нових зустрічі! Дякуємо, дякуємо, дякуємо! Хто бажає нам віддячити, задонатити, кидати оту цю коробку, покупайте у військових ще ці гільзи, так, хтось загубив якусь штуку, тут, коротше, буде лежати. І, звичайно, з днем народження П'яна Віша! Давайте заспіваємо їй пісню. Хай таких свят нас буде більше, емоцій більше та сил на снагу нам. Підписуйтесь на наші пабліки в Фейсбуці, в Інстаграмі. Гурт Нера. І до нових зустрічей. 7 жовтня ми будемо виступати в пабі Фабр, це на Яворницького теж, рядом з Нижче Гоголя. Дуже дякуємо, до нових зустрічей!